Христу. Слава навіки. Сьогодні за григоріанським календарем церква згадує пам'ятник пересічного святого, який у землях фараонів, у пустелях єгипетських, ну, згідно з переданням, розпочав монашеське життя. Ми знаємо, що християнство розвивається найперше на сході. Перше тисячоліття християнського розвою знаходиться на сході. Потім не просто на сході, а в середовищі монашому. Чому, я кажу, деколи наші богослужіння такі довгі, чому в нас є багато співів і всіх тих речей. Християнство, яке розвивалося на сході і в монашому середовищі, однозначно залишило свої такі характеристики в нашому сьогоденні. Богослужіння дещо довші, ну, а ми розуміємо, що монахос, що означає по-грецьки «однокий», живе 24 години в монастирі, не має ходити десь на роботу, то пізніше з'явиться концепція місіонерства монашеського, так? І що йому робити? Читати Святе Письмо, переписувати, молитися, молитися співаючи, молитися виспівуючи. Так от, одним з таких початківців був Антоній Великий, або й Антоній Єгипетський, який приблизно 250 року народився і прожив біля 105 років. Життя святого Антонія є непересічне. Оскільки йдеться про основоположника монашеського життя, то це означає, що багато уваги присвятили пізніші автори його життю. І якщо ви в пошукових системах почнете шукати щось про Антонія Великого, то знайдете так звані спокуси святого Антонія, які були промальовані великими митцями потім у середньовіччі і у часи Ренесансу. Що ж це за спокуси? Справа в тому, що святий Антоній, почавши монаше життя і організовуючи анахорецьке життя, анахорети, пустельники, які там то один там жив, почав прописувати їм правила, значного послідовників, і це йому давалося не дуже просто. Давалося йому це важко, тому що злий дух не хотів ані монашества, ані розвою християнського, ані осередків. І якщо ми прийдемо в якісь церкви святого Антонія, зокрема церква, храм при папській колегії Русікум або колегії Святої Терезії, це церква святого Антонія Абата, так? То на стінах ви побачите дуже багато всяких демонів, які чіпляються до монахів. Всі різні демони, які чіпляються до монахів і не дають їм спокійно жити. Тобто Антоній, розпочавши монаше життя, маючи послідовників, побачив, скільки різних перешкод виникає. І в цих перешкодах святий чоловік разом із своїми братами бачив козні і різні такі впливи лукавого. І може так здатися, що людина, коли живе духовним життям, нічим іншим не займається, лише видить, як йому лукавий там не дає робити, там не дає, там не робити. Це те, що запало у мистецтво, у пам'ять. В дійсності у святого Антонія були зовсім інші підходи, і він більше бачив розвиток. Багато людей приходило, і багато його хотіли наслідувати. Ну, а коли він зляг і був вже старий, є така знана історія про Антонія. Хтось із людей йому приніс дуже велику таку файну китицю винограда. Антоній подякував, поспілкувався з людиною. Ну, а тоді той брат, монах, який із ним разом був, він Антонію каже: слухай, каже, я старий, каже, візьми цей виноград, каже, поїж ти. Ну, цей брат подивився на цю китицю винограда,
Думаю собі, віднесу я до іншого брата, який там сам живе, тому ніхто точно не принесе. І поніс ту китицю винограда до іншого, грозного винограда, до іншого якогось анахорета, який там, за не знати скільки там метрів або кілометрів жив. Той згодом, в свою чергу, зрадувався винограду, потім каже, та не знаю, треба би якось поділитися. Ну, як бачите, сьогоднішнє Євангеліє. Любитимеш свого ближнього, як себе самого. І поніс іще іншому. І що сталося? Подія цього вручення винограда, так її назвімо, яка відбулася зранку, Антонію зранку дали цей виноград, завершилася подією у вечері. Це грозно винограда приходить до нього у вечері. І обійшло коло через майже всіх монахів. І одне одному передавали. А коли цей виноград прийшов у вечері до Антонія, Антоній подивився на той виноград і каже, ну тепер я бачу, що не дарма все це було. Мої брати, мої співбрати, монахи розуміють, що є основою християнського життя. Не лише усамітнитися, не лише виживати, не лише боротися із духами, а не забувати одне про одного. За що молимося, браті, сестри? Забувати одне одного – це значить лишити Євангелія Ісуса Христа. Забути одне одного – це значить випасти із церкви Ісуса Христа. Можемо ми стати монахами і їсти не лише, розумієте, перестати м'ясне і молочне. Ми можемо почати їсти як траву, як це роблять корови, кози і всі інші, і більше нічого. Але думати лише про себе, лише про свої інтереси – це є випасти із логіки християнського життя, із логіки Євангелія. Антоній, проживши дуже довге, плідне життя, засмакував плоди, як це добре бути християнином. Як це добре, коли поруч тебе є християни. Як це добре, коли егоїстичне мислення, яке є, ну так, антагоністом таким, супротивником Євангелія, і християнської логіки, як це добре лишити це старе життя, стару людину і народитися у нову людину, одягнутися. І що дуже важливо, браття, сестри? Для того, щоб бути християнином, не мусить ставати монахом на кшталт Антонія Великого, Макарія і всіх тих святців, яких тепер буде повний наш календар і згадуватиме щодня. Щоб жити християнством, треба жити для тих, хто є поруч, а біля нас, слава Богу, завжди є люди. І поки є біля нас люди, у нас є шанс жити християнським життям. Молимося, щоб зацікавленість у житті за Євангелієм Божого Сина, де є багато викликів, всякої рогатини, усяких спокус, усяких недобрих речей, можна жити логікою дарування, яка є фундаментом для християнина. І нехай це буде нашим вибором сьогодні, завтра і на віки віків. Амінь.